називається «Електоральні настрої українців». Є нова соціологія, яку проводила дослідження соціологічна служба Центру Разумкова на замовлення інтернет-ресурсу «Обозріватель». А з 17 по 21 січня цього року було проведено це, опитали понад 2000 респондентів віком від 18 років в всіх регіонах України за винятком Криму та окупованих територій Донецької та Луганської областей. Ось такі цифри. «Слуга народу» 45,4% підтримують цю політичну силу. «Опозиційний блок за життя» 13,8%, «Європейська солідарність» 12,3%, «Батьківщина» 8%, «Сила і честь» 5,2%, «Громадянська позиція» 2,9%, «Радикальна партія» Олега Ляшка 2,9%, також «Голос» 2,5%, «Українська стратегія» Гройсмана 2,2% і «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 1,6% підтримка електоральна виборців за цим дослідженням. Ну, тепер питання пану Романюку, який також спеціалізується на соціології. Які для вас головні тенденції, що ви побачили? Ну, зокрема, для львів'ян, напевно, важливо це те, що «Голос» вже лише 2,5%, це та партія, за яку так активно голосували у Львові, як партійними списками, так і по мажоритарці. Що ви помітили в цих цифрах? Після виборів парламентських ми можемо говорити про те, що у нас сформувалося приблизно дві групи політичних партій. Перша група – це ось ці перші чотири політичні партії, які представлені в цьому рейтингу. Вони постійно присутні в рейтингах, і в них коливання відбувається, але вони не є такими дуже значними. І решта політичних партій, які в тому числі тут представлені, які рейтинги яких дуже динамічні, які змінюються. В тому числі це стосується і політичної партії «Голос», яка демонструє протягом всього періоду після виборів стійку тенденцію до зниження рівня підтримки. І це зниження відбувається не тільки на загальнонаціональному рівні, але й на регіональному рівні ми так само прослідковуємо. Тобто не виправдали вони того, що від них чекали їхні вибори? Ну, я думаю, що тут проблема пов'язана з тим, що якщо основні політичні партії мають більш-менш чітку позицію, то партія «Голос» вона має таку позицію, яка не є чітко визначена. В одних випадках вона підтримує монобільшість, в інших випадках вона виступає опозицією. І ось ця невизначеність в одному сьогодні-завтра, вона визначає і ставлення виборців, які не розуміють, яку позицію займає ця політична партія. Але я хотів би сказати, що тенденція, яка тут відзначена, вона може стати таким потужним трендом для цілої країни, який буде накладений ще на новий виборчий кодекс, який передбачає за новою схемою вибори восени до місцевих органів влади, і який, в якому закладена ціла низка чинників, високий внесок політичної партії для того, щоб брати участь в виборах, вимоги щодо кількості кандидатів, до параметрів кандидатів, що це все це здатне буде призвести до серйозного скорочення кількості політичних партій на політичній арені в Україні. У нашій студії ми вітаємо ще одного гостя. Це Володимир Балух, політв'язень. Ви ще в нашому ефірі не висловлювалися. Давайте перше запитання щодо останньої соціології. Що ви в ній побачили? Чи є для вас несподіванки в тих цифрах, які зараз у нас на екранах? Ну, по-перше, добрий вечір. По-друге, ну щодо цифр, знаєте, я не є великим спеціалістом от, в соціології і ну, взагалі в цих виборчих. По ваших відчуттях, те, що ви бачите в парламенті, те, як працюють політичні сили. Щодо відчуттів, я, звичайно, маю що сказати. От всі ці цифри мені свідчать лише про одне, про те, що в суспільстві є велика розгубленість. От ті зміни, які в цьому році відбулися в державі, в політичному курсі держави, вони продукують цей броуновський рух і от такі перепади електоральних вподобань, скажімо так, от, свідчать виключно про те, що суспільство зараз розгублене. І ну, це є так насправді, бо люди чекають якихось чітких меседжів, чітких там, визначених розуміння, куди рухається держава, яким чином розбудовується от, діалог з суспільством, а відповіді цих не бачать. Люди бачать там, розгул правоохоронних органів і маємо зараз ще один важливий скайп стосовно патріотично налаштованої частини суспільства і повернення всяких портнових
інше. І вибачте, я не політик, можу казати будь-які визначення. От такої мерзоти, як там Портнов і компанія, повернення, і те, що вони зараз роблять із законодавством в Україні, і те, що людям навіюється страх, і це дійсно правда, але ці люди вже не бояться. Ті, кого не можна залякати, їх залякати просто неможливо. А ті, хто ніколи в житті не вмів нічого робити і не вміє робити, але шукає якогось хазяїна, бачите, от тому так і відбувається. Якось так. Мене, знаєте, навіть не стільки дивує от рейтинг «Слуги народу» 45%, тому що я розумію, що це ті люди, які бояться собі признатися, що вони натворили рік тому, і як тільки в холодильнику у них стане менше продуктів, то цей процес отрезвіння пройде дуже і дуже швиденько. Мене тут надзвичайно непокоїть оцей стабільний відсоток опозиційної платформи «За життя». Тому що це п'ята російська колона, яка сьогодні має все більший і більший вплив на українську владу. Вони починають просовувати владу своїх людей, вони починають займати позиції в уряді, в адміністрації президента. І це є найбільша небезпека, яка сьогодні чатує на Україну. Це найбільше зло. А то, що ЄС набирає, то це об'єктивний процес, тому що ЄС стоїть за рух в євроінтеграцію і за рух в НАТО. А це точно є та позиція, яку будуть підтримувати більшість людей. І зараз з нами на прямому зв'язку є представник партії «Слуга народу» Микита Потураєв. Пане Микита, ми вас вітаємо у нашому ефірі. І от ми зараз говоримо рейтинг, і «Слуга народу» продовжує отримувати стабільне лідерство. І насправді є питання, тому що дуже багато різних подій в кінці року ставалося, і ті всі скандали навколо прем'єри, які є ставленником «Слуги народу». Як ви оціните ці цифри? Я, по-перше, хочу привітати свого товариша і колегу Миколу Княжицького з тим, що зростає рейтинг партії, яку він представляє у парламенті. Це дуже тішить. І Олега Синютку присутнього тут. І Ахтема Чийгоза. Мене також тішить, що не зростають рейтинги так, скажімо, партії, про яку я не певен, що вона представляє українські інтереси взагалі. І це дуже хороші новини. Мене не тішить, що у Львові обговорюється питання про падіння гривні, пусті холодильники. Слухайте, вже ж обіцяли людям, як прийде Зеленський, буде гривня по 100 і буде суцільний економічний занепад. У нас сьогодні була зустріч в Кабінеті міністрів спільна з делегацією Європейського Союзу, і всі високо наші європейські партнери оцінюють прогрес у виконанні угоди про асоціацію. Так що ми впевнено продовжуємо рухатися у Європу. Я не знаю, звідки беруться думки, що ми не маємо стратегічного курсу. Стратегічний курс України незмінний. Ми йдемо до Європи. Темпи виконання угоди про асоціацію хороші. Вони підтверджені фактами, цифрами. Я не готувався до такого аспекту розмови. Якби готувався, то запропонував би вам теж вивести на екран презентацію, які чітко відзначені проценти виконання, вони високі. Тому немає ніяких змін. Є дійсно ситуація, коли, можливо, не так швидко, на жаль, зростає рівень життя українця, кожного з нас, але він змінюється теж. Середні зарплати, як ви знаєте, за даними Держстату, зросли. І попри всі спекуляції, що вони зросли через 10 людей, які в уряді отримали достойні свої кваліфікації зарплати, це ж по Україні відбувається. Так що Національний банк сьогодні знизив в чергову облікову ставку. Це означає, що кредити для бізнесу і для громадян стануть доступні. Пане Потураєв, я дозволю собі перебити вас, тому що ви гарно все розказуєте. Зарплати громадян зросли. У нас вони зростали щороку. Зростає інший бюджет, інші зарплати там у відсотковому відношенні.
Ви так гарно це представили. Аж... Я просто мусимо рухатися далі. Ви кажете про зарплати чиновників, які також відповідають ринковим цінам, і все з ними гаразд. Але ну, в суспільства є запитання до того, чи правильно і чи співмірні ці зарплати з тим, насправді, які в нас є зарплати всіх українців решта. І які будуть далі ваші дії, в парламенті наступного тижня має доповідати прем'єр-міністр Гройсман, зрештою, президент Зеленський йому сказав, Гончарук, перепрошую, президент Зеленський йому доручив ці зарплати переглянути і якось на них вплинути, тому що розуміли, що українцям це не зовсім подобається. Ну, бачите, сьогодні затримали хабарників, які намагалися дати 5 мільйонів доларів, рекордна взятка в історії України, 5 мільйонів доларів готівкою голові фонду Держмайна. Тому справа в тому, що аби нам подобається, коли ви бачите, який розмір взяток, розмір хабарів для чиновників? Бачите? І що? Ось давайте платити їм копійки, щоб вони заробляли мільйони. Ось це і відповідь. Тут питання чесності людей. Ви бачите, коли ми порівнюємо хабар і зарплату чиновникам, мені здається, треба порівнювати чесну і нечесну людину, і це буде чесніше по відношенню до суспільства. Це моя особиста думка. Продовжуйте, пане Микита. Я не хочу вас переконувати. Я просто хочу, щоб люди замислились, які хабарі заносили чиновникам з мізерними зарплатами. Ось про це варто просто подумати. А те, що, звичайно, вони мають бути вирівняні, звичайно, що коли люди ще не набули такого рівня доходів, то все ж таки не можуть, тим більше люди в державних компаніях. Тут же справа ж не йде про міністрів, а міф же він з того, що, ну міф отой роздутий пропагандистський, він же те, що мільйони в Нафтогазі. Так, і це дійсно питання, з яким треба розбиратися. Хоча люди для держави, люди, яких призначила попередня влада, ми ж їх не змінювали. Люди для держави витрясли з Росії мільярди доларів. То якої винагороди вони заслуговують? Про це теж варто подумати. Так не вони мені. Юридична компанія виграла суд. Зрештою, питання... Так, це дуже важливе питання, але воно не було... Не виграють компанії, виграють люди. Фахові люди, фахові юристи. Та шведська юридична компанія виграла суд. Ось хто виграє. І їх призначала попередня влада. Тому я вважаю, що сміх тут не дуже доречний. Ні, пане, тут насправді є репліки, пане Микита. От якщо можна, Юрій Михальчишин має до вас репліку. Ні, так якби тут не то, що репліка. Тут насправді питання відповідності риторики реальному стану справ. Риторика кожної влади, в принципі, відповідає тому канону, який ми щойно всі могли почути. Так, що все добре, а буде ще краще. Ми працюємо, уряд працює, докладаємо зусиль. Почекайте, ще не час, потерпіть. Але справа в тому, що насправді я таку риторику чув і від урядовців уряду Гройсмана, і від представників місцевої влади, коли Олег Михайлович Синютко вчора в обласну адміністрацію. Питання в тому, що за риторикою стоїть реально, який об'єм вкладеної праці, який об'єм реальних зусиль і результатів, які їм будуть відповідати, і головне, які були очікування і результати пропорційні цим очікуванням. А тут, мені здається, маємо справу з великою бідою, великою проблемою. Завищені очікування при таких результатах неминуче обернуться вкрай великим розчаруванням і великою бідою. Вони, я вибачаюсь, за останні... Ну, давайте, я почекаю, поки стихнуть аплодисменти, тоді я скажу, що я думаю, що оці очікування, що очікування рухнуть, вже треба перестати плекати, тому що вже багато місяців пройшло, а рейтинги президента і правлячої партії залишаються високими безпрецедентно для України. Тому ну, не треба, знаєте, оцих мантр повторювати. Що але я ніяких рейтингів не вірю. Я просто в громадському транспорті їжджу, слухаю, що люди говорять. А там рейтинги такі. Я вам рекомендую з цими рейтингами ознайомитися. О, реально, що думають люди про рейтинг міністра освіти, який 36 тисяч гривень не вистачає? Що думають люди про зарплати в Укрзалізниці членам наглядової ради? От там рейтинги будуть дуже стрімко коливатись. Повірте, пане Микито. Бачите, ви вже почали маніпулювати. Я не маніпулятор, мені взагалі це не цікаво. Я констатую те, що я як громадянин відчуваю. Мені за маніпуляції ніхто не доплачує, розумієте? Тут якби звинувачувати, я вас попрошу.
Ні, вибачте, ви зараз почали маніпулювати. Ви почали ставити в один ряд міністра і керівника «Укрзалізниці», якого ви призначали. Якщо ви... Я? Я б кого призначав? Це я коли призначав? Це коли я в АТО сидів два роки, чи що я призначав? Петра Порошенко, то ви його призначали. Так який Петро Порошенко? Пане Микито, ви мене з кимось перепутали просто. Я не депутат, алло! Перепрошую, я не депутат. Я 14 року на війні був, ви що? Який Порошенко, кого я призначав? Ви не призначали колишнє керівництво «Укрзалізниці», яке ми зараз з великим трудом зняли. Микита, дякую вам за це, звичайно, що зняли, правильно? Микита, питання... Пане Микола Княжицький, вам питання каже. Питання пана Михальчишина стосувалось членів наглядової ради «Укрзалізниці», які призначені цією владою і поставили собі зарплату чи премії по 400 тисяч гривень. От про що запитував пан Михальчишин. Абсолютно правильно. І, звичайно, що зарплата керівника «Укрзалізниці», який справді був призначений попереднім урядом, теж була високою, про це говорили, але питання стосувалось цих людей. У мене інше питання, Микита. Микита працює зі мною в комітеті з гуманітарної політики, ми давно знайомі, і справді в партії «Слуга народу» він займає таку проєвропейську і про західну позицію, бо там є дуже різні люди. От про цих різних людей я хотів спитати, Микита, чи буде реакція вашої партії на заяву твого, ну, вибач, ми з Микитою на тим разом працюємо, твого однопартійця, який так ганебно висловився про випадок, ти знаєш, про що я говорю, коли двоє дівчат, учасниць АТО, госпітальєрів, молодих, їхали з похорону хлопця однієї з них, який загинув на фронті, і вони попросили водія автобусу, який їх віз на Рівненщині, вимкнути серіал, піратський серіал російського виробництва, який голосно там ішов. Водій їх висадив на вулиці, посеред траси, посеред дороги, люди вийшли на їхній захист, і сама ця компанія автомобільна встала на захист цих дівчат, сказали, що водій був неправий, не треба було цього російського піратського серіалу крутити, але твій однопартієць став на захист водія, ганебно принизив дівчат, зайняв ганебну позицію, це страшно обурює людей. Я не думаю, що це слугуватиме підняттю рейтингів «Слуги народу». Я, звичайно, як опозиційний політик, може, не так радію вашим рейтингам, як ви нашим, але питання в цьому полягає. Чи буде реакція вашої партії на цю ганебну поведінку вашого однопартійця? Це був Євгеній Брагар, народний депутат «Слуги народу». Можна відповідати? Так. А то я не розумію, що я з вами. Дякую. Ну, я думаю, що ми розберемось з цим, тому що, ну, я вам зараз поясню. Це для мене дуже дивна ситуація, чесно я вам скажу. Тому що Євген Брагар, він, окрім того, що він є український націоналіст, от, і зараз не смійтеся, він ще є такий антикомуніст, який навіть, ну, для мене занадто антикомуніст. Він взагалі стояв на позиції, щоб вилучити навіть згадку на те, що про Леніна, про Маркса, навіть з підручників у вишах. Ну, я це зараз не жартую, повірте мені. І чому він так себе повів в цій ситуації? Ну, тому що це остання людина у фракції, ну, може, не остання, може, є ще Свят Юраш, та, від якого я міг очікувати такої поведінки. Тобто, ну, я просто зараз не маю, Микола Леонідович, що тобі сказати. Тобто, для мене це просто як, ну, якийсь, вибачте, будь ласка, шановні львів'яни, це, ну, когнітивний дисонанс без перебільшення. Тобто, я зараз не жартую. Я не розумію, що там сталося. Ми вам будемо дякувати. Мусимо на рекламу, хоча ще є запитання в нашій студії, але в нас телевізійний процес, реклама на телебаченні є. Це був Микита Потраєв, народний депутат від «Слуги народу», з нами скайп-зв'язком. І йдемо на рекламу, пауза. Там в соцмережах працює Марічка Шиманська, там реклами нема. Дякуємо, що ви нас дивитеся і коментуєте наш ефір в соцмережах. Є запитання до нашого гостя у студії. Олеже Михайловичу, ми вас вітаємо. Є запитання, я так розумію, від львів'яни. Оксана Іваницька запитує, ви як голова обласної адміністрації стикалися із епідемією. Яка тоді була насправді ситуація? Бо всі говорили, попереджали, що воно буде, але загострюваність з кором зростала. Що буде зараз, як ви думаєте?
Так, справді, я очолював обласну адміністрацію, коли виникла найбільша в Україні, саме на Львівщині, епідемія кору. І тоді були вжиті безпрецедентні заходи, які потім мультиплікувались на всю Україну, які не тільки зупинили ріст, а які практично унеможливили смертельні наслідки з цієї хвороби. І це були цілий ряд заходів. Перша річ – це була діагностика. Ми надзвичайно серйозно скерували наших персонал, наших лікарів на діагностування. Друга річ – це була закупівля відповідних можливостей для лікарів, щоб вони обслідували, щоб вони могли доставити хворих. І третя річ, напевно, найголовніша, це була величезна інформаційна кампанія, щоб, по-перше, попередити людей, а по-друге, щоб люди, коли виникають такі загрози, щоб вони не боялися звертатись до лікарів. Медики були готові, так чи ні? Треба насправді подякувати нашим медикам, тому що вихід з цієї епідемії зробив не голова обласної адміністрації, не чиновники, а саме... Дякуємо, переходимо на ефір. Я прошу вибачення.